Матеріальний світ і суспільство епоха винаходів і вдосконалень. Ранній новий час став періодом, коли в Європі розгорнувся технічний прогрес. З'явилася велика кількість різноманітних винаходів і технічних удосконалень. Європейці вже не запозичували винаходів, зроблених арабами, китайцями та індійцями, як було раніше, а самі здійснювали відкриття, значно випереджаючи інші народи. Одним із головних напрямків наукового пошуку європейців було вдосконалення джерел енергії та двигунів. Ясна річ, що головний двигун давніх часів, м'язова сила людини, залишався і нічого не могло його замінити. Проте було покращено інші механізми. Так, удосконалене колесо, що приводило в рух водяний млин. Його діаметр сягав десятків метрів. Завдяки цьому, в другій половині XVII століття, на млинах стали виробляти 37 кілограмів борошна за годину. У XII столітті виробляли 17. у першій половині XVI століття. В Нідерландах навчилися використовувати у промисловості як джерело енергії вітряки. Завдяки їх енергії полегшувалася важка праця в вірнічо-добувній справі. Подрібнювалася руда, приводилися в рух шлифувальні пристрої, бури, пилки, помпи, преси тощо. Велике значення мало вдосконалення конструкції і техніки виготовлення гвинта, важливого елемента будь-якого приладу, що передає енергію. Спочатку гвинти робили вручну, вирізаючи їх із дерева або металу. Згодом, коли було винайдено токарний верстат у 1568 році. І розроблено процес лиття гвинтів із бронзи та латуні, з'явилася можливість удосконалити виробничі процеси в інших галузях. У Нюрнберзі близько 1550 році вперше почали використовувати друкарський гвинтовий прес. Відчутні зміни сталися вірничо-добувній справі. У XVI- першій половині XVII століття у ярничо-добувному виробництві вже використовували помпи для відкачування води з шахт, транспортери для підняття руди на поверхню. У шахтах створювали системи вентиляції. На міднорудних промислах Словаччини у XVI столітті вперше для доставки руди до місця переробки стали застосовувати вагонетки. Їх тягли по дерев'яних рейках коні. Через деякий час цей винахід застосували і в англійських кам'яв вугільних копальнях. Згодом в епоху парових двигунів цю ідею використали для створення залізниці, замінивши дерев'яні рейки металевими. Заміна ручної праці кінською або механічною тягою дозволила значно збільшити продуктивність праці гірників. У ранній новий час європейці вдосконалили існуючі технології плавлення металів. По-перше, було внесено зміни в процес плавлення і конструкцію плавильних печей. Наприкінці 16 століття у країнах Європи почали використовувати домену піч. Завдяки вдосконаленню процесу плавлення навчилися отримувати чавун і високоякісну сталь. По-друге, розширили видобуток кам'яного вугілля, яке мало вищу температуру горіння порівняно з торфом і деревним вугіллям. Намагання замінити деревне вугілля кам'яним було пов'язано також зі стрімким зменшенням у XVI столітті лісових масивів. Уперше за свою історію людина побачила, як у наслідок її діяльності стали зникати природні ресурси. Це спонукало регулювати використання лісів. Використовувати кам'яне вугілля було неможливо через наявність у ньому шкідливих домішок, які погіршували і якість металу. У 20-х роках 16-го століття англійці навчилися виробляти з кам'яного вугілля кокс, випалюючи з нього шкідливі домішки у спеціальних печах. Англія, яка мала великі запаси кам'яного вугілля, придатного для виробництва коксу, перетворилася на головного його виробника і постачальника. Ринкові відносини і селяни. У XVI столітті давній селянський світ почав змінюватися. За середньовіччя його головними персонажами були селяни і феодали. Селяни, за винятком землі, мали все необхідне для життя. Знаряддя праці, житло, робочу худобу для того, щоб отримати землю в її володаря, сеньора селяни сплачували йому ренту, виконували визначені сеньором роботи і віддавали частину продуктів свого господарства. Спочатку для того, щоб отримати селян у своєму господарстві, сеньори перетворювали їх на залежних людей, позбавляючи особистої свободи. Проте поступово розуміння того, що вільна людина працює краще ніж залежна, спонукало їх повертати селянам особисту свободу. Сеньори надавали селянам додаткові наділи, дозволяли їм господарювати самостійно за умови виконання оброку і сплати грошової ренти. Деякі селяни навіть викуповували свою особисту свободу між селянами і сеньорами, які володіли землею, складалися нові ділові відносини. Сеньор уже вважався не захисником, якому селянин мусив коритися, а лише володарем землі, за оренду якої належало регулярно сплачувати гроші. Селянин перетворювався на самостійного господаря. Він постачав свою продукцію на ринок, визначав, які товари матимуть найбільший попит у найближчому місці, а які ні. Звичайно, не кожен селянин досягав успіху. Одним таланило, і вони багатіли, тоді як інші розорялися. Розвиток ринкових відносин на селі привів до майнового розшарування серед селян. Для роботи заможні селяни наймали за невелику платню або просто за їжу своїх збіднілих односельців. Які не змогли сплатити грошову ренту і втратили свої наділи. Сеньорам набагато більше подобалося мати справу з одним-двома великими орендарями, які справно сплачували ренту, ніж із десятками володарів дрібних ділянок. Капіталізм у містах. У європейських містах на початку 16 століття найбільшими багатствами володіло купецтво. Завдяки міжнародній торгівлі, використовуючи різницю між цінами, особливо на колоніальні товари. І своє панівне становище на ринках європейське купецтво накопичило величезні капітали. Проте вкласти ці гроші в розвиток виробництва в місті було дуже важко. Середньовічні цехові статути перешкоджали заснуванню нових підприємств. Замість створення рівних умов для розвитку виробництва цехові правила гальмували його розвиток. Спочатку купецтво вкладало свої кошти в різні банківські операції. У той час у містах Європи з'явилися банківські контори та біржі, на яких укладали угоди, здійснювали різноманітні торговельні операції. Для зручності почали використовувати у взаємних розрахунках різні цінні папери. Платіжні доручення, розписки тощо. Банкіри і купці поступово перетворилися на одну з найвпливовіших сил суспільства, залишаючись представниками непривілейованого третього стану, який на відміну від духовенства і дворян мусив сплачувати податки. Проте їхні реальна влада і значення в суспільстві стали набагато більшими. Поява мануфактур Збільшення попиту населення Європи і новоутворених колоній на різноманітні вироби стало поштовхом до появи нових великих підприємств, що називалися мануфактурами від латинського мануфактура виготовлення руками. Найчастіше такі підприємства виникали в ткацтві і, перш за все, сукнарстві. Як вони створювалися? Підприємець-купець або цеховий мастер, коли збільшувався попит на сукно, закуповував вовну і роздавав її на переробку ремісникам різних спеціальностей. Цим господар ставив у залежність від себе спеціалізованих ремісників, які часто втрачаючи право власності на знаряддя виробництва, продовжували працювати на нього в себе вдома. Таке підприємство назвали росіяною мануфактурою. Найбільш ефективною формою нового підприємництва стала централізована мануфактура, коли всі виробничі операції здійснювалися під одним дахом працею найманих робітників. Вони не були власниками знарядь праці, їх самих купував підприємець і одноосібно встановлював обсяг роботи та виногороду, яку отримує за неї кожний працівник. На цих підприємствах переважала ручна праця ніяких машин або знарядь праці, які приводилися б у рух інакше, ніж м'язами людини не використовувалося. Кожен працівник завдяки максимально дрібному до найпростіших операцій по ділу праці виконував певну частину роботи, завдяки цьому. А також за рахунок удосконалення процесу виробництва і знарядь праці на централізованих мануфактурах вироблялося більше товарів, ніж на росіяних. Проте централізованих мануфактур було набагато менше, оскільки для їх створення підприємцю необхідно було мати набагато більше грошей. Із появою мануфактур у суспільстві з'явилися нові соціальні верстви: наймані робітники та підприємці або буржуазія. Опис централізованої мануфактури за баладою про відомого сукнороба Джека з Ньюбері 1597 рік. У приміщенні просторому й довгому стояли 200 верстатів, міцних і сильних. На цих верстатах працювали 200 чоловік, усі в один ряд. Біля кожного з них сиділо по одному чудовому хлопцю, які з великим захопленням готували човник. Поряд у сусідньому приміщенні сто жінок без перепочинку чесали вовну. У наступній кімнаті працювали сто дівчат, які цілий день пряли, і співали чудовими, схожими на солов'їні голосами. У наступній кімнаті побачимо бідно одягнених дітей. Усі вони сиділи і чесали вовну, відділяючи тонко від грубої. Їх було півтори сотні, дітей бідних, слабких батьків. Як винагороду за свою працю кожен із них отримував щовечора. По одному пенні, крім того, що вони вип'ють і з'їдять протягом дня. Для бідних людей це було великою допомогою. У наступному приміщенні сиділи ще 50 молодиків це були стригалі, які показували тут своє мистецтво і вміння. Поруч з ними працювали 80 вяляльників. Окрім цього, він Джек із Ньюбері, ще мав фарбувальню. При якій тримав 40 чоловіків, а також сукнувальню, де було ще 20 робітників. У ранній новий час було здійснено чимало винаходів та вдосконалень, які сприяли розвитку економіки європейських країн, і водночас закладали підвалини для розгортання індустріалізації в другій половині 17-18 століття. У сільському господарстві у 16 столітті першій половині 17-го століття поширювалася наймана праця. Особиста залежність поступалася місцем економічній залежності найманих робітників від своїх господарів. Набувала поширення нова форма підприємств мануфактури. Упродовж раннього нового часу мануфактурне виробництво було основною формою промислового виробництва в західноєвропейських країнах.